Пане Петре, давайте поговоримо про Маріуполь, що там відбувається, і загалом про обстановку на півдні, безпекова ситуація, зокрема, яка вона станом на зараз. Ну, якщо говорити про безпекову ситуацію, то ми спостерігаємо все так, перекидання і посилення, які відбуваються російських підрозділів через Маріуполь. А основний потік рухається безпосередньо в Вугледарсько-Курахівську агломерацію, в той напрям, там, де тривають достатньо серйозні бої, і росіяни намагаються тиснути. Фіксуємо ми переміщення тієї техніки, фіксуємо і ми організовані колонами переміщення живої сили. Тому можна сказати, що в принципі в пріоритеті у росіян саме цей напрям на сьогоднішній день. Тобто вони почали накопичувати резерви десь орієнтовно середини серпня. Зараз ми бачимо, як вони їх використовують, пересуваючи ближче вже безпосередньо до лінії боєзіткнення. Якщо брати гуманітарну ситуацію в Маріуполі, то вона теж краще не стає, на жаль. Навпаки, ми знаходимося в стані, коли інфраструктура знову активно деградує, в першу чергу водовідведення, ну а потім екологічна затоплення всієї каналізації значної частини міста, починаються проблеми з медициною. Медицина в тому самому колапсі перебуває, як і перебувала. Не вистачає лікарів, якості медицини немає. Тому рівень смертності, на жаль, в Маріуполі тривається за високий. Пане Петре, бачили, що внаслідок ударів в Тверській області Російської Федерації, схоже, що був підірваний потяг, який віз боєприпаси, досить велику кількість. Як росіяни використовують залізницю у районі Маріуполя врешті? Тому що ті боєприпаси, які, наприклад, так згоріли, вибухнули на території Росії в пункті, ну, грубо кажучи, на початковій станції відправлення, вони ж то кудись не доїхали? Ну, будемо сподіватися, що вони не доїхали до нас, і залізниця останній тиждень не дуже працює, насправді. Мова йдеться про ту частину залізниці, яка врешті з'єднала Маріуполь з Ростовом-на-Дону і Волноваху. Спочатку місяця ми спостерігали, що один лише був потяг зі снарядами, які заходив в Маріупольський порт. І більше після того, завдяки тому, що маріупольські партизани пошкоджили один з трансформаторів, який відповідав за перемикання стрілу, і понад тиждень його ремонтували. А росіяни, це, мені здається, нам вдалося не прийняти черговий потяг. Однак потяги працювали в бік Волновахи за розвилкою. Так от, останні тижні після того, як безпосередньо під Маріуполем в селищі Глибокому та селищі Мелекіна було знешкоджено два великих склади з великими запасами боєприпасів, то поки ми не бачимо використання залізниці активного, принаймні, і не фіксуємо навіть вночі перегонів вже і в бік Волновахи. Це ми пов'язуємо з тим, що росіяни дійсно не ризикують, що вони бачать, що наша розвідка набралась досвіду знешкоджувати саме потяги в момент не пересування, але принаймні в той час, коли вони стоять під розвантаження, тому просто не ризикують, а можливо через ці знищення просто поки що не доїхали, тепер вже не доїде. Тому тут я би сказав так, що залізниця працює, інфраструктура залізнична вся готова, вся працює, поновлена, однак є певні якісь додаткові причини, нам поки що невідомо, чому вона не використовується на всі 100%. Однак це не означає, що там умовно сьогодні ми не побачимо якийсь великий состав або з військовими, або з військовою технікою, або з військовими снарядами і так далі, з боєкомплектами, які заїдуть на будь-яку ділянку фронту, починаючи з Волновахи і закінчуючи Маріуполем. І знову ж таки, Волноваха досить складний регіон для нас для фіксації, тому ми цілком допускаємо, що залізниця зараз обслуговує більше Волноваху, аніж Маріуполь, з урахуванням всього тої кількості снарядів, яка поки що залишається в Російській Федерації, і що значну частину свого підкріплення цих снарядів вони втратили на підході. Пане Петре, от в плані залізниці і організації найбільша проблема для окупантів, ну, я принаймні бачу таких два основних фактори. Перше – це ракети далекобійного озброєння, друге – це підпілля, так? Це партизани, яким, мені здається, не особливо там якоюсь секретною має бути місія, тому що, ну, залізниця – це те, що ви бачите, ви знаєте, де вона проходить, і якісь диверсії, вони можуть відбуватися. Десь підрив, десь, як ви казали, просто пошкоджене обладнання, яке заважає, так, рухатися цим потягам і цілим складам потяга. Яка діяльність українського підпілля партизанів за останній період? От що б такого ви могли виділити іще?
Ну, в принципі, це от два склади, які було ліквідовано в Маріуполі. Це завдяки, в першу чергу, нашого спротиву і завдяки самопартизанській роботі, тому що це основна частина. Я розумію, що, в принципі, у нас всі хочуть від партизанів більше, ніж вони можуть. Насправді, навіть така інфраструктура, як залізниця, дуже складна для ліквідації. Людей ніхто заради того, щоб зупинити повітря, ну, задля того, щоб потяги находили одну добу, ніхто не буде ризикувати людям, які приносять набагато більше користі, коли фіксують склади, які на десятки тонн вибухають. Тому основна робота партизан на сьогоднішній день – це дійсно це забезпечення, фіксація, нанесення, розташування баз окупантів, розташування систем ППО, розташування складів і коригування за потреби з підтвердженням результатів. Це і є основна робота. Ну, окрім того, ще великі пласти роботи людей, які інсайдом працюють в окупаційних адміністраціях. Ну, і не без прямої ліквідації, ясно, це теж до того іноді доходить. Ну, то останнє, повторюсь, це, власне, декілька уражень було на моєму рахунку. За останні два тижні було нанесено 4 великих ураження по базуванню саме і по складам окупантів. 2 склади величезних, причому по одному складу там декілька десятків фур стояло нерозвантаженими, вони просто знищені разом з боєкомплектами були. Це селище Глибокому. Великий склад з великою кількістю достатньо втрат окупантів було знищено в селищі Малекіне. Так само було наведено удар в районі селища Республіка, це Нікольська громада Маріупольського району. Там теж є постраждали і вбиті, і переміщена. Зараз росіяни намагаються змінити дислокацію. І були удари неподалік полігонів. Тобто все це робота, яка не може бути можливою фактично і треба, потребує ну, набагато більшого залучення. І без наших партизан ми дійсно цього не побачимо, не почуємо і не дізнаємося. Пане Петре, ви повідомляли про те, що зараз страшне, що несеться в маріупольських чатах у зв'язку з посиленням прихованої мобілізації, що чоловіки призовного віку пишуть про те, що вони ледь не готові заражатися смертельними хворобами, аби лише в ту армію не йти. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ситуацію. Ну, справа в тому, що ось-ось ми чекаємо осінній призов. Всі вже розуміють, що непряма мобілізація, від якої вони дуже легко відговорюються. А от саме це призов, це і буде ця мобілізація. Під призов підпадають всі чоловіки віком до 30 років, хто не проходив службу в російській армії, навіть якщо строковики проходили службу в українській армії, не приймають зазвичай ці документи, кажуть, що вони повинні проходити цю службу чергово. Ну і всі розуміють, що в принципі весенній призов пройшов. Всі бачать, що значна кількість людей опинилась, наче у вигляді контрактників вже безпосередньо на лінії фронту, тому намагаються якось уникнути цієї історії. І ну не дуже вдало. Да, поки що, ну знову ж таки, враховуючи, які прошарок населення між собою це обговорюють, вибачте, але це здебільшого по чатикам присутній проросійський маргінальний склад, тому дуже цікаво спостерігати, як маргінальна думка людей, які чекали «Руський мір», потрохи починає розлагатися і деформуватися. І я думаю, що ми впевнені, в принципі, все готово до призову, і тиск збільшується. Є речі, які, в принципі, люди, які не працюють з інформаційним полем в окупації, не бачать. А я скажу, що там просто вибух реклами, по-перше, щодо контракту, а по-друге, тема саме призову, як будуть розноситись повістки, як вони будуть доставлятися, хто має, хто не має. І таке інше, вона курсує, особливо після того, як було заявлено, що Російська Федерація збирається змінити правила свого набуття громадянства, ось-ось там з черговим законопроектом. І люди, які не стали на військовий облік, будуть позбавлятися громадянства і депортовані з території Росії. А це значна кількість чоловіків в Маріуполі, яка досі не стала на військовий облік. Так от люди починають розуміти, що саме при постановці на військовий облік на них чекає і мобілізація, і призов, і намагаються просто її уникнути. Пане Петре, ну і все поступово йде до опалювального сезону. Скажіть, чи буде він цього року, бодай, якийсь у Маріуполі, і що з домівками людей, що взагалі з цивільною інфраструктурою?
Знаєте, складно. Ми минулий рік, я згадую, з вами теж розмовляли. Ми строїли певні плани, вони оказались гіршими. Хотілося б, щоб плани цього разу реалії оказались кращими за наші очікування. Можна сказати так: частково місто точно готове до опалювального сезону, і зима буде краще, має пройти цього року, аніж минулого року. Наскільки ми зможемо побачити лише дійсно, коли почнуться холода. Справа навіть самі окупанти, окупаційна влада визнає, що вона готова лише частково. А не називаючи ступінь, проходять постійно всілякі наради, причому наради проходять там на рівні Міністерства житлово-комунального господарства Російської Федерації, не на рівні Донецька. Іноді ми там присутні, завдяки знову ж таки нашим партизанам, можемо почути, що там відбувається, що обговорюється. Скажу так, на сьогоднішній день Маріуполь готовий до опалювального сезону на 60%. Що це в реалії буде і чи встигнуть вони дотягнути і надавати теплоносій всім, ну це дуже-дуже велике питання. І тут є одна загроза дуже велика, тому що зросла кількість мешканців в місті завдяки росіянам, які понаїхали. Якщо ми входили в минулу зиму на рівні там 110-120 людей, які перебувають в Маріуполі разом з військовими, з росіянами, з маріупольцями корінними, то на сьогоднішній день ми входимо в зиму на рівні 160-170 тисяч. Це набагато більше. А система з того часу набагато кращою не стала. І ремонтів, саме будівель, в першу чергу, навіть не з опалювальної системи всі, не пройшло. Проте одну нову котельну вони побудували в дуже дивний вибір місця і де вона стоїть забезпечення. Але, ну, подивимось. Складно сказати на сьогоднішній день. Цифри всередині озвучуються такі, що на 60% звітує окупаційна влада, окупаційній владі вони готові до опалювального сезону. Да, ну і при цьому всьому, що найцікавіше, при такій нестабільній енергетичній ситуації, зокрема, переселяють з Курщини росіян саме в Маріуполь. Ну, таке враження, що більш нема куди на території Російської Федерації їх переселити. Ця кампанія досі триває? Скільки вже курчан переїхало? Поки 30, на цьому тижні повинно довести ще до 100, а зарезервована квартира на переміщення біженців з території Російської Федерації – 3 тисячі. Отакі цифри. А вони не відмовляються, час... пане Петре, їхати в Маріуполь, розуміючи, яка ситуація, і що їх перевозять з одного нестабільного місця в інше, так само зовсім нестабільне? Ну, в Маріуполі трохи тихіше, аніж в Курську, як це не дивно. Але тим не менше, є велика російська територія, де взагалі більш-менш спокійно. Ну, має вас це не дивувати і нікого не дивувати. Дійсно, логічно було б, якщо б вони дбали про безпеку власних людей, давайте так скажемо, вони б їх точно не повезли на окуповану територію. Вони їх завозять на окуповану територію виключно тому в часті реалізації політики заміщення місцевого населення. Просто зручна нарада в них нагода сталася. От тепер в такий спосіб вони додатково будуть напіхувати нам своїх росіян для того, щоб створювати умови, щоб маріупольці виїжджали з міста. Знову ж таки, повторюсь, 3 тисячі квартир зарезервовано, які вже вкрадено в нас маріупольців в евакуації. Ці квартири теоретично мали перейти свого часу маріупольцям, які залишаються зараз в Маріуполі, позбавлені всього. Там моральну складову не будемо обговорювати, ну принаймні десь, ну хоча б наші люди, да, жили в наших квартирах, було б якесь вирішення питання. А ці квартири будуть стати, вони ж готові квартири, це ж вони не мотлах віддають, а там, де можна зайти і жити. І замість маріупольців там знову будуть росіяни. Маріуполець, який вагався, знаходячись в Маріуполі, в якихось там надіях, що йому врешті-решт щось перепаде, він прийме рішення виїхати з міста. Він вийде в Європу, повернеться в Україну, він залишиться на території Російської Федерації, але він не буде в Маріуполі, і це головна мета росіян з точки зору цієї політики заміщення. І всі ці курчані, потім там білгородчані і все інше з ними дуже прекрасно для цього підходять. Територія приблизно та сама, мова приблизно навіть з акцентами та сама, чому ні? Ну, тобто цинізм і прагматизм там панує дійсно абсолютно, я не знаю, в превосходному ступені. Так, пане Петре, почули ми вас. Дуже дякуємо на цьому за те, що доєдналися, розповіли деталі про ситуацію у Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. Дякую.